Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. Сьогодні 126-й день війни і 126-й крок до нашої перемоги. І про головне на цю годину – далі у випуску. Розминулися з уламками ракети на кілька хвилин. Дніпряни оговтуються після масованої ракетної атаки рашистів. Збирають захисників буквально по частинах. Медики Дніпра щоденно роблять неможливе, рятуючи поранених з передової. Замість весільного авто – пожежна машина. Замість костюму нареченого – форма рятувальника. У Кам'янському побралися переселенці із Сєвєродонецька. Про це та інше більш детально. Двоє загиблих, семеро постраждалих, серед них і шестирічний хлопчик. Його зачепило скло від розбитої вибухом шибки. Це наслідки масованого ракетного удару рашистів по Дніпру. Двох поранених медики ушпиталили, п'ятеро лікуються вдома. В усіх травми середньої тяжкості. Через ворожу атаку зруйновано промислове підприємство та СТО. Пошкоджено залізничну інфраструктуру, 60 приватних житлових будинків та понад 30 автівок. Як дніпряни оговтуються після обстрілу, наша Ольга Величко розказує. У повітрі ще й досі присмак згару, а довкола – руїни. Ще вранці вівторка, 28 червня, у цьому дніпровському автосервісі кипіла робота. А надвечір сюди прилетіла ворожа ракета. СТО рашисти розбили вщент. Другу добу тут розбирають завали. Після вибуху впала ця вишка. З неї провода і гарячі впали. Підпалили рубероїд. Почалась пожежа така невеличка біля бензовоза, так що ми через порвану трубу гасили полум'я, щоб не жахнув бензовоз. Тому що якби ще й бензовоз вчора жахнув, то тут би взагалі мало не показалось. На підприємстві декілька приміщень. Не вціліло жодне. У триповерховій будівлі втрималися тільки стіни та сходи. Скрізь купа цегли та побитого скла. Проходять? Давай. За лічені хвилини до вибуху пролунала сирена. Працівники спустилися з третього поверху на перший. Однак двоє сигналом тривоги знехтували і залишилися на робочому місці. За 15 хвилин до 17-ї їх життя обірвалось. За словами працівників, він був генеральним директором підприємства, вона – бухгалтеркою. Їм залишалось 15 хвилин до кінця робочого дня. І саме в цей момент у це приміщення влучила ворожа ракета. Діму хлам розірвало там на куски, а вона просто загинула від ушкоджень, її ще й обгоріла, там пожежа була. Її тільки сьогодні зранку знайшли. Дімон моложе мене, 50 йому ще нема, вона моложе, років 40. На вході до автосервісу вщент розбита автівка загиблої. У Сергія того фатального дня був вихідний. Якби це була його зміна, каже, тут у завалах і залишився б. Ну, я вчора взагалі не був. А де ваше місце робоче мало би бути? Ось тут. Удар був такої сили, кажуть співробітники СТО, що чутно було на декілька кілометрів. За інформацією командування повітряних сил ЗСУ, окупанти завдали удару крилатими ракетами морського базування «Калібр» з акваторії Чорного моря. У мене в руках запчастини ракети, крилати, ракети «Калібр». Це двигун, а це якийсь фільтр. Це те, що знайшли в руїнах. Російська пропаганда зараз утверждає про те, що цей ракетний удар був нанесен по станції техобслуживання по той причині, що тут ремонтировалась техника для ЗСУ. Как вы видите, никакой техники даже близко нет. Зачем это было сделано? У меня нет на это ответа. Я считаю, что это просто террор против нашей страны, против Украины. Окрім ракети по автосервісу, росіяни випустили ще одну по промисловому підприємству, а третій запуск вдалося перехопити ППО. Вибуховою хвилею повибивало вікна на місцевому ринку. Там випадало все на... Бачите, криші немає. Тут аптека теж. Стекло хлопнувши, потолки посипалися. Уламки збитої ракети прилетіли у приватний сектор Дніпра. Та гохнуло, вон мене чуть не взорвало. Частини ворожої ракети прилетіли до будинку пані Валентини. Жінка показує вирву від уламку. Він приземлився у двох кроках від будинку. Ребята говорять, другий день народження відмічайте. На момент вибуху, каже жінка, сиділа у спальні. Нещодавно, розповідає, закінчили ремонт у будинку. Тягнулись, тягнулись, чим ще ти, думаю, поживемо спокійно. Зробили чуть порядочок во дворі, а тепер от, пожалуйста, опять. Подарки, щоб їх чорт. Уламки рашистської ракети посікли фундамент будинку, пробили покрівлю та вікно. Пані Валентина показує наслідки руського міра. Я то там закрила вікно, сонце біле. Я думаю, хай на цвіти світить. Коли слышу, все звінить, люстра там, коридори упала. А чоловік Валентини, пан Юрій, демонструє те, що витяг зі стін будинку. Отсюда, по-моєму, отак от.
торчало. Здесь 5 штук. Даже 6. У будинку по сусідству уламок ворожої ракети пробив діру у стіні. Був на роботі, коли тьоща дзвонив, щоб вертався додому, що у нас попало в хату. Я сам вже начав собі думати. Приїхав, папа вже був вдома, він якраз тільки-тільки вийшов з ванни. Благо, всі живі-здорові, це таке матеріальне. Ворожий уламок пробив ванну кімнату і вилетів у вітальні. Пробило стіну, і це якраз це каміння пролетіло, по дверях попало, це не на каміння, і в шкафу, в двері упало, ударилося і тут упало. Пройдіть, подивіться, як у нас тут, що наробила. Квартира пані Людмили на 3-му поверсі. Жінка показує спальню. Уламок російської ракети залетів сюди через вікно. Він влетів от сюди, в вікно. От дивіться, пробив. Ми його зняли. Жінка каже, на момент прильоту нікого не було вдома, тож пощастило вціліти. Це трофеї, ще позмітали, це що я. Просто їх повитягувала ось, що позастрявало в ету. Уламок пролетів через вікно, шафу та навіть пробив одяг. Найголовніше, каже пані Людмила, що ніхто не загинув і не постраждав. А все інше можна полагодити та відремонтувати. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Recreate.ua продовжує свою роботу. Проєкт, який створили активісти, аби відновити зруйновані через війну будівлі, щодня набирає популярності. Дизайнерам, ілюстраторам і архітекторам з усього світу пропонують уявити, який вигляд матиме Україна після перемоги. Тож журі продовжує обирати переможців. У другому етапі конкурсу перемогла ідея з відновлення автовокзалу у місті Ізюм від Анастасії Спасюк. Друге місце посіла робота Олеся Концевича, який креативно відтворив внутрішнє подвір'я Палацу праці у Харкові. Зазначимо, конкурс триває. Учасників закликають надсилати цікаві роботи з актуальними рішеннями по відбудові країни. Ще 3 реанімобілі відправились на передову. Їх військовим передали мерія Дніпра, фонд ТАПС «Україна» та координаційний штаб волонтерів. Реанімація на колесах нічим не поступається стаціонарні. Форд та 2 мерседеси придбали в Туреччині. Вони мають усе необхідне обладнання, аби рятувати життя військовим та цивільним. Окрім реанімобілів, військові отримали й партію необхідних медикаментів. Це вже наша друга передача на сучасніших реанімобілів, які нам закупила TAPS USA за допомогою співпраці з Heartwell Foundation. Це організація, яка знаходиться в Німеччині, і вони надали нам фінансову допомогу, а вже логісти TAPS USA зробили все для того, щоб закупити і доправити нам ці реанімобілі. Я осетин по національності, але це моя земля. І я очень рад, что здесь есть люди, которые понимают, что враг, который находится у наших ворот, страна должна вся противостоять этому. И люди собирают, как могут, помощь для медицины, для военных. И медицина очень важна сейчас на фронте. Благодарю народ, благодарю страну. Мы все выстоим. Все буду Украины. Один від литовців, 3 своїми силами, а тепер ще й від поляків. У Польщі збирають гроші на Байрактар для ЗСУ. Запустив збір журналіст Славомір Сіраковський. Каже, надихнувся прикладом сусідів. У планах за 30 днів зібрати 4,5 мільйона злотих. Задонатило вже понад 4 тисячі людей, вже є майже 400 тисяч злотих. Нагадаємо, раніше своїми силами на Байрактар для української армії збирали литовці. За 3 дні майже 6 мільйонів євро. Тоді виробник безпілотників вирішив віддати його ЗСУ безкоштовно. 24 червня українці за 3 дні задонатили 600 мільйонів гривень на 3 байрактари. Після цього розробник безпілотників заявив, що теж передасть їх Україні безкоштовно. З початку Великої війни, за словами міністра оборони, українці отримали 50 байрактарів. Очікують ще.
Хотіли поцупити мільйон з бюджетних коштів, натомість загребли їх. На Дніпропетровщині співробітники СБУ викрили розкрадання понад 1 мільйона гривень, що виділили з держбюджету на модернізацію залізничної інфраструктури. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Оборудку організував керівник місцевої комерційної структури, яка виграла тендер на проведення ремонтних робіт на придніпровській залізниці. Підрядники мали провести технічне переоснащення. Частину втілили, але кошти, що залишились на інші роботи, шахраї вивели в тінь, штучно завищивши кошторис витрат. Зловмисників затримали працівники СБУ спільно зі слідчими Нацполіції. Найближчим часом ситуація з паливом нормалізується. Такий прогноз зробив голова парламентського комітету з енергетичних питань та житлово-комунальних послуг Андрій Герус. Він зазначив, у липні ліміти на покупку бензина і дизпалива на АЗС для одного водія знімуть взагалі або підвищать. Все завдяки збільшенню поставок пального. Однак влада закликає українців відповідально споживати нафтопродукти і без необхідності їх не витрачати. Якщо говорити в цифрах, то в червні на український ринок зайшло близько 600 тисяч тонн нафтопродуктів, 400 тисяч тонн – це дизель і 200 тисяч тонн – це бензин та скраплений газ. Всі ці надходження – це з європейського напрямку, з європейських ринків. І в червні такі надходження були десь відсотків на 50 більше, ніж в травні. Тобто ми бачимо додатковий ресурс, який надходить вже в Україну, додатковий ресурс, який законтрактований. І таким чином ми вже бачимо, що ситуація на АЗС, та ситуація, яку бачить і відчуває кінцевий споживач, також нормалізується і стабілізується. Є зміни і на ринку електроенергії. Україна починає експортувати енергоносії до Європи. Старт продажу з 1 липня. Це 100 мегаватів сталої електроенергії, яку Україна відправлятиме і продаватиме європейським країнам. Влада сподівається, що обсяг експорту поступово збільшуватиметься. Українська сировина заміщатиме в тому числі російську електроенергію, яка є продуктом перероблення газу та шкодить навколишньому середовищу. Таким чином Україна інтегрується в Європу. Європейський ринок. Проте поставки до Європи ми здійснюватимемо, коли матимемо її надлишок. Опіки та наскрізні травми. Лікарі Дніпра щоденно рятують наших бійців, які отримали поранення, захищаючи Україну. Хлопців подекуди збирають буквально по частинах. Бойові історії від нашої Анастасії Вільхової. Микола родом з Києва. З 24 лютого разом зі своїм підрозділом захищав столицю. Коли рашистів вдалося вигнати, поїхали в Запорізьку область. Там довго боролися за одну з позицій. Там на протязі багато часу позиції переходили з рук в руки, вони були обстріляні ними. Ну, так в нас вийшло. Що там нам досталося. Рука осталася ціла, але дивом. Но вирвало все, що можна, всі там сосуди і так далі. І це операції було, я не знаю, 4-5, дуже багато. Понівечена рука вже потроху функціонує. І хоча на одужання ще потрібен час, позитиву чоловік не втрачає. Зараз, чесно кажучи, в мене таке от відчуття. Я чую пташок по-іншому. Сонце подимається, я його бачу. Ну, в мені, я відчуваю, щось змінилося. У сусідній палаті лікується Богдан. У мирному житті чоловік-шахтар з 15-річним досвідом. Та 28 лютого його мобілізували до лав Збройних сил України. Переїхали на базу, в часі побули пару тижнів, потім, а після цього попав у рубежне. У рубежному ще пробув 10 днів і прилетіла міна прямо під ноги. Достали осколки в Лисичанські. В Бахмуті, як скажіть, як його просто з госпіталя в госпіталь переночував. Потім в Павлограді я пробив 3 тижні. Мені рану залічували. А сюди попав, здесь вже в больниці мені пересадили кожу і лоскут. На сухожилі. Ураження та опіки кінцівок – це найрозповсюдженіші поранення українських захисників у цій війні, зазначають дніпровські лікарі. Та завдяки відновній хірургії уражені кінцівки намагаються не ампутувати, а рятувати, після чого руки та ноги продовжують функціонувати.
У мене є питання взагалі врятувати життя чи не врятувати життя. І на сьогодні, завдяки тому, що контингент змінився, і нас все ж таки це більше молоді хлопці, в яких немає супутніх захворювань, які більш-менш сильні, здорові, то ті, що нас ходять з опіками, вони виживають майже всі, з іншими, з різними функціональними там змінами, але майже всі. Не вдається рятувати лише тих, в кого там є надзначний відсоток опіків, це 95, там 100% шкіри, звичайно, таких ми врятувати вже не можемо. Попри травми та ушкодження, обидва бійці після реабілітації хочуть повернутися на передову, аби далі боронити нашу країну та гнати ворога з рідної землі. Анастасія Вільхова, Владислав Смичков, Open News, телеканал «Відкритий». Знайти хворого чи постраждалого без адреси тепер можуть медики швидких області. Це стало можливим завдяки системі GoodSam, що допомагає визначити локацію людини, яка телефонує на 103. Цей сервіс – подарунок від уряду Великобританії. В екстрених випадках людина не завжди може вказати своє місце знаходження. Вкрай важко зорієнтувати медиків і коли сталася аварія на трасі. GoodSam дозволяє встановити точну геолокацію менш ніж за хвилину. Але якщо в людини, яка потребує допомоги, буде смартфон та інтернет. Система вже працює по всій Дніпропетровщині. Програму встановили в диспетчерських екстреної служби у Дніпрі, Нікополі, Павлограді, Новомосковську, Кам'янському та Кривому Розі. За допомогою програми GoodSam ми можемо точно зорієнтуватися, де людина знаходиться. Це значно полегшує нашу роботу, тому що ми знаємо приблизно, між якими вулицями, між якими будинками, в якому місці. Тобто людина в екстреному випадку навіть не може зорієнтуватися, в якому місці вони знаходяться. Буває і таке. Ця система вже працює у нас протягом тижня, вже врятувала декілька життів. Була електротравма на виробництві, коли викликаючий не зміг назвати свою адресу. Була ще дуже тяжка дорожньо-транспортна пригода, завдяки чому ми виїхали вчасно, врятували життя двох осіб, і на сьогодні вони знаходяться в лікувальних закладах Дніпропетровщини. Зігріють, підгодують, соціалізують. На Дніпропетровщині нині 16 патронатних родин, де виховують 31 дитину, позбавлену батьківського піклування. Хлопчиків та дівчаток влаштовують у тимчасові сім'ї, аби їхні батьки чи законні опікуни вирішили свої проблеми, знайшли роботу, привели до ладу помешкання. В обласній військовій адміністрації кажуть, нову родину для цих дітей шукають лише тоді, коли неможливо повернути малечу рідним. Одна з найбільших патронатних родин у Дніпрі. Там нині мешкають 7 рідних братиків та сестричок, 4 хлопчики і 3 дівчинки. Наймолодшому 2 роки, найстаршому 12. Дітки зі своєї історії. Історія не дуже хороша у цих діток, к сожалению. Ну, в этом не їх вина, це вина тих людей, які їм не змогли нічого дати, скажімо так. Вот. Ну, как бы, первых мы діток забирали з больниці, був такий жуткий гололед. Снегопад такой, вот, и приехали, детки ждали, конечно. Их нужно чему-то научить, что-то показать, рассказать. Шлях до чистої української лежить через Суржик. У Дніпрі в обласній бібліотеці усіх охочих навчають солов'їній. Містяни збираються у розмовному клубі і спілкуються на будь-які теми. Коли проходять заняття та що про них кажуть відвідувачі, наші журналісти дізнавались. Простите, я ще не вивчила українську мову. Тетяна приїхала з Маріуполя. Віднедавна вона відвідувачка розмовного клубу у Дніпрі. Вчить українську мову. Я вирішила піти на такі, отримати такі знання. Значить, Росія забрала у мене все. У мене не залишилось нічого. От в чому стою, можна сказати. Но українську мову я їм не віддам. А от Кароліна на заняття їздить з Підгородного. Каже, помітила, як солов'їна перетворилась на справжній тренд. Вирішила не пасти задніх. Якось так щовкнула і вирішила перейти вже так українською. Вже набагато легше тоді, коли до цієї ситуації, ну, у нас регіон такий російськомовний, і навіть якщо ти намагався перейти на українську, то було дуже складно, бо ти всюди чуєш російську, і нема з ким це попрактикувати. А попрактикувати мову у Дніпровській бібліотеці можна було ще 8 років тому, каже керівниця книгозбірні Ольга Матюхіна. Тоді ж ці заняття й вигадали. Стереотипи, звички, десь, може,
нерозумілість, десь, може, невмілість. Тому ми започаткували такий клуб. Але по-справжньому популярним розмовний клуб став тільки зараз. І це неабияк тішить викладачку Ірину Пасько. Тож, аби охочих займатися було дедалі більше, вона ділиться, як подолати мовний бар'єр. Всі знають, шлях до хорошої української лежить через погану українську. Це не повинно вас лякати. Використовуйте потихеньку, використовуйте в окремих сферах побуту, намагайтеся години якісь виокремлювати в родині для говоріння українською. На заняття з українською нині збираються групами до 15 людей. І це, кажуть у бібліотеці, якраз комфортна кількість учнів, аби кожен мав змогу висловитися. Чим більше вони будуть спілкуватися і підтримувати такі невимушені, побутові, можливо, теми, тим краще. Тому що в першу чергу їм побуті це треба між собою якось практикувати, щоб це не завершувалося на етапі, коли вони вийшли з бібліотеки. У розмовному клубі збираються щотижня по четвергах о 16:00. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий». Гулак Артемовський, Дзюба, Драч і Васюк. В Україні розширили список діячів для перейменування вулиць. У переліку 150 імен популяризаторів культури, творців, дослідників та видатних українців. Серед них поет-гуморист Павло Глазовий, поетеса Наталя Забіла, режисер Лесь Курбас, військовий діяч Нестор Махно та інші. Список упорядкував уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь разом із науковцями. За словами укладачів, український простір повинен належати українцям, а залишки радянської епохи мають піти в забуття. Оновлений список діячів для перейменування вже надіслали очільникам обласних військових адміністрацій для використання. Дарують казку. У Дніпрі обласний молодіжний театр влаштовує благодійні вистави для дітей-переселенців. Зазвичай зали театру переповнені маленькими глядачами. Для них актори розігрують відомі казки – «Алі Баба» і «Розбійників Юрба», «Як визволяли принцесу Паляничку» і «Васик Телесик» та інші. Для дітей такі заходи – можливість поринути в мирне життя, кажуть актори. Діляться. Постановки грають не лише у Дніпрі, але й у різних районах області. Подивитися приходять як діти, так і їхні батьки. Загалом за час війни молодіжний театр зіграв майже 40 благодійних вистав для переселенців. Діти, вони емоційно рухливі, і їм потрібно щось з минулого мирного життя. І казки – це з життя щасливого дитинства, і тому це дуже важливо. І ми граємо багато казок для наших переселенців. В театрі завжди цікаво побувати. Чого я ні разу ніколи не була в театрі, але я думаю, мені подобається. Це як би культурна програма, і дітям буде цікаво. Все-таки це ж сказка там буде. Бути в горі та радості. У Кам'янському обітницю кохання дали один одному переселенці із Сєвєродонецька. Наречений працює рятувальником, тому весілля гуляли в українсько-пожежних традиціях. Як це було, дивіться далі. Замість весільного авто – пожежна машина. Замість костюму нареченого – форма рятувальника. Так у Кам'янському молодята-переселенці грали весілля. У нашому загоні велике свято. Сьогодні одружується наш співробітник. Війна внесла свої корективи в життя усіх, особливо нас, тих, хто проживав на Донбасі. Дата свадьби відсрочилась до сьогоднішнього дня. Обітницю кохання планували дати ще в рідному місті – Сєвєродонецьку. Однак плани порушила війна та побратися не завадила. Мене сховали його друзі, поки він готувався до цієї події. Коли я вийшла і побачила, що він йде на мене з великим букетом квітів, у мене не було слів. А коли він став на одне коліно, я зрозуміла, що відбувається. Я була дуже щаслива. Я чекала на цьому дуже довго. Рік, дуже довго. Жінки мене зрозуміють. Звичайно, так. Я була дуже щаслива, я його дуже кохаю. Теплими словами переповнений і наречений. Покохав за красу, за підтримку, за турботу. Вона сама найкраща. Готує їжу на службу. Свято у дусі українсько-пожежних традицій. Попри те, що триває війна, кохання воно є, і мені здається, що
необхідне, ці маленькі, невеличкі свята кожному із нас. Один одному молодята пообіцяли бути підтримкою, а ділити турботи і радощі – навпіл. Переконані, любов переможе. І Україна теж. Дар'я Пшниш, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Відмовився від звання чемпіона світу на знак протесту проти агресії Росії. Відомий український дзюдоїст Георгій Зантарая зрікся свого титулу через допуск до міжнародних змагань російських спортсменів. «Жодна медаль не варта людського життя», зазначив заслужений майстер спорту у прес-центрі «Відкритого». За словами Георгія, спорт не може стояти осторонь під час війни. 10 червня дзюдоїст поставив ультиматум Міжнародній федерації дзюдо. Якщо в найближчих змаганнях візьмуть участь росіяни та білоруси, він відмовиться від усіх своїх звань, зокрема і чемпіона світу. 24 червня у Монголії спортсмени країни-агресорки таки вийшли під нейтральним статусом. Тож Георгій Зантарая дотримався слова. Сьогодні йде війна, і сьогодні є набагато важливіші речі, аніж змагатися на змаганнях. Гинуть люди, тому кожен повинен, кожен патріот, кожен українець повинен зрозуміти, що це сьогодні потрібно зробити для того, щоб ми далі жили краще. Тому я вважаю, що всі наші спортсмени нас зрозуміють і зроблять все для того, щоб ми перемогли. Вийшли на світовий ринок. «Укрпошта» відкриває свій магазин на Amazon і стає першою поштовою компанією на планеті, яка це зробила. У онлайн-крамничці можна буде придбати марки та тематичний мерч. В асортименті вже є марки із кораблем та мрією. А ще футболки, світшоти та кепки з руським воєнним кораблем. Голова «Укрпошти» Ігор Смілянський зазначив, незабаром у магазині з'являться ще й товари від інших продавців, які вони зможуть доставити в США. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Дякуємо, що продовжуєте дивитися «Відкритий». Ми мужня країна, Україна!